голова бюджетної комісії обласної ради, говорить, що він з кимсь перед виборами домовився, пропонуємо 200 тисяч гривень, а на сесію він не ходить. Це утиски свободи слова з вашої сторони? Ну, мені тяжко пояснити, що то було. Чи це необхідно, щоб пройшло через сесію? Та й вам нема що сказати. Лохвицька громада, на мій погляд, втомилася. Втомилася від оцих політичних баталій, які відбуваються в інформаційному просторі. Сесія відбудеться, чи знову будуть ці політичні баталії, з чим це пов'язано, на ваш погляд? Сесія буде оголошена в четвер на 2 години. Кожний депутат буде повідомлений особисто. У середу проведемо колегію ради чи спільне засідання комісії. Ці питання, які виносяться на порядок денний, вже давно обговорювали. Це допомога військовим, це допомога, соціальна допомога нашим мешканцям, це допомога постраждалим людям від випадку, який стався у нас в селі Лука. Там люди також потребують допомоги. Також прохання було включити звіт командира ДФТГ за 2 роки. Ми хочемо також його заслухати. Також сьогодні відбувається Сумська область, потребує допомоги наша Харківська область. І хочемо внести одну цікаву програму допомоги ВПО. Ну, це конкретніше, якщо можна, так. Що це буде за допомога? Пропонується на розгляд депутатів, я думаю, ще питання це ми обговоримо. Буде матеріальна допомога їм для придбання житла. Якщо сім'я переїздить до нас, у нашу громаду, з 3 дітками, ми будемо надавати, пропонуємо 200 тисяч гривень, з 2 дітками 150 тисяч гривень і з 1 дитиною 100 тисяч гривень. Ну, це хороші суми для підняття, от я вважаю, коли да, приїжджає. Матеріальна допомога буде надаватися за умови довідки ВПО і договорів купівлі-продажу житла. Угу. Тобто, можна сказати, сім'я може компенсувати витрати на купівлю житла у наших сільських населених пунктах. Ми повинні допомогти таким же самим українцям, які, на жаль, знаходяться і проживають біля нашого хвору сусіда. Тому ми повинні підставити плече і щось їм запропонувати, якусь допомогу. Віктор Іванович, питаннячко. Стосовно, от ви сказали, допомога цим, як це, тимчасово переміщеним, внутрішньо переміщеним особам. Так. Коли людина приїжджатиме із свого місця, де вона втратила житло, і буде намагатися оселитися в Лохвиці, це також буде затрагувати, чи це тільки для сільських районів? Тільки для сільських населених пунктів. Угу. Так, депутати запропонували, і я пропоную. Угу. Це, сьогодні, на мій погляд, дасть трошки можливість підняти не тільки матеріальну можливості внутрішньо переміщених осіб, а я думаю, що це дасть можливість цим людям ходити в сільські школи, щоб вони не закривалися. Це ну, якось да. було враховано це позиція? Звісно, тут ми допомагаємо українцям, такі як ми, які опинилися в такому скрутному становищі, і допомагаємо своїм школам, щоб мати змогу в наших школах відбувалося життя. На сесії будуть питання тільки внутрішньо переміщених осіб і збройної підтримки Збройних сил України? Чи це буде ще життя громади якісь? Ну, на сьогодні, як виставила вимоги через прес-конференції. До речі, там цікаво, мені хотілося би теж кілька запитань задати. Що вони приїдуть, проголосують за питання військові. Угу. Ну, ми ще пропонуємо військові питання, ми пропонуємо ще і внутрішньо переміщені особи, це ВПО. Ми пропонуємо також цю програму. Їм треба сьогодні допомога. Їм треба сьогодні, тому що у неділю до нас приїхала в громаду сім'я з 2 дітками. Вони приїхали до нас з 2 сумками. Ми їх забрали з поїзда міста Лубни і привезли в свою громаду. Дякую старості, що відкликнулася. Всім селом привели будинок до ладу.
Яке це село, я пропустив? Село Погарщина. Погарщина. І безкоштовно надав будинок для проживання батюшка, угу. Священник, який там проживав у цьому будинку. Ну, це ж знову, це але дітки будуть рівно, ходити у це село, але село рівно, в школі, так же? Так, але все рівно люди хочуть бачити перспективу. Люди хочуть бачити, що вони, що їм тут підтримають їм, нададуть можливість придбати житло. Тому що люди залишилися з дітками, без коштів, без житла, без нічого. Ви можете власним розпорядженням міського голови написати, що так і так, от всім, хто приїжджає в сільські райони, будемо виділяти по 100 тисяч. Чи це необхідно, щоб пройшло через сесію? Це повинна бути сесія, і це будуть кошти 100 тисяч. Це буде з однієї дитини, я вже ще раз скажу. 150 тисяч пропонується, якщо депутати підтримують. Це з двома дітками, з трьома дітками 200 тисяч гривень. Зрозуміло. Про депутатів. Відома група Лохвичанка, вибачте, Лохвичина свого часу поїхала на прес-конференцію в Полтаву і виступила там, озвучуючи питання, які, напевно, ви не даєте можливість тут озвучувати. Скажіть, будь ласка, це утиски свободи слова з вашої сторони, чи це якийсь самопіар цих депутатів? На ваш погляд, що це? Ну, мені тяжко пояснити, що то було, як назвати, чи то прес-конференція, чи чому вона надана, чому була в Полтаві, чому не можна було прес-конференцію зробити в Лохвиці. Для чого прес-конференції, якщо на сесії йдуть онлайн? Голова дійшов до думки, що даним депутатам із групи 14 не потрібно ні слова надавати, ні думки їхні враховувати. Виходьте до трибуни, озвучте свою позицію, озвучуйте свої пропозиції до порядку денного. Ну це ж повинен робити депутати, але він повинен робити не в Полтаві, а в сесійній залі. Хочу вам сказати, за 3 роки жодної пропозиції не надходило. Пропозиції надходять з Фейсбука, з соціальних мереж, пропозиції надходять із прес-конференції з Полтави. Є один депутат, який говорить за Олег Герой. А скажіть, будь ласка, хоч один депутат проти мати Алею Героїв, щоб шанувати тих хлопців, які сьогодні віддали за нас з вами і за них, за всіх нас, за свою землю, віддали своє життя. Хто проти? Але треба все рівно прийти на сесію і проголосувати кошти. Да, там невеликі кошти, ну, вартість десь Алеї Героїв з фотографіями, з банерами десь приблизно 40-50 тисяч гривень коштує. Це з металовими конструкціями, це ми не говоримо за роботу. Роботу виконують комунальні підприємства. Але все рівно треба заплатити 20 тисяч гривень за банери. Немає міських голова права своїм розпорядженням змінювати бюджет. І коли на прес-конференції голова бюджетної комісії обласної ради говорить, що він з кимсь перед виборами домовився. Коли ми йшли на вибори, ми домовилися з міським головою, що ми бюджет будемо ділити між 12 старостатами. У вас були такі домовленості? Ну, таких домовленостей не може бути, тому що не міський голова ділить бюджет. Міський голова вносить пропозиції. І так само може вносити пропозиції депутат. І голосують за розподіл, і голосують за бюджет – це депутат. І міський голова не мав змоги домовитися з депутатом обласної ради. Будь ласка, ми запрошуємо і депутата обласної ради. Ми запрошуємо на сесії, ми запрошуємо на колегії. Будь ласка, давайте працювати. Ну, я підтримую вас в плані того, що дійсно не озвучується позиція. І я скажу на камеру ще раз, що ми запрошували депутатів групи Лохвичина, щоб вони брали участь, озвучували свою позицію на нашому каналі, але у відповідь нічого не прозвучало. Тому дуже дійсно цікава була вас оговорка по Фрейду. Так говорять? Запитували одного депутата, а ви входите в групу Лохвичанка? Ну, одного депутата, не мене. Він сказав, слава Богу, ні.
Віктор Іванович, стосовно сесії, давайте ще раз повернемося, будуть тільки, ще раз уточним, тільки збройні питання Збройних сил і допомоги внутрішньопереміщеним особам. Там було ще питання, які виносилися на розгляд про Алею Слави, це вже трошечки ми говорили. Це вона в бюджеті також буде. Да. І питання за собак, які кусають, питання за тих нестерилізованих, я так розумію, собак, і воно піднімалося в депутатському запиті, якщо не помилився. Ну, дивіться, по безпритульним тваринам також є зміни до програми, зміни до бюджету. Там також ми на стерилізацію поставили у цьому бюджеті в цих 50 тисяч гривень. Але, на жаль, запити в нас до мене надходять у Фейсбук, і прийшовши запит, а далі нема з ким далі обговорювати. От прийшов запит. А на сесію далі? Людей немає. А так? Людей на сесію, а на сесію він не ходить. А запит пише. І говорить, що алеї героїв не буде. Запит написав, далі ноль. Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть визначені укриття. Як це розуміти, я на вашу точку зору, як от ну, на сьогодні те, що робить група Лохвичина, в мене немає пояснень. Тут пояснити дії людей я не можу. Давайте спрогнозуємо, от вам відомо, вони прийдуть на свою сесію чи ні, бо ми хотіли познімати трошки, якщо можна, з вашого дозволу прийдемо. Ні. Кілька слів, хай би хто відповів сьогодні свою позицію. Сьогодні ми живемо в 21 столітті, і сьогодні заховати щось, бюджет, неходіння на сесії, це неможливо сьогодні. Я вас запрошую на сесії міської ради, яка відбудеться в четвер о 14 годині. І все побачимо. Тут пояснень сьогодні і оправдань у них немає. Вони, якби були в них оправдання, вони були б на сесії. Якби були в них слова, щоб зрозуміли люди, вони б прес-конференцію не тікали у Полтаву, а стали б серед міста і людям це б сказали. Розумієте? Або в будинку культури, або в сесійній залі, або, будь ласка, ми можемо надати площадку у нашій сесійній залі. Давайте зберемо громаду і віддайте людям відповідь. А відповіді він то немає. Відповіді немає. Є просто звинувачення. От сьогодні, от ми з вами знаходимося, сьогодні потребують Харків дуже нашої допомоги. Тому що практично Харків залишився без електроенергії. От сьогодні терміново йде збір по Полтавській області. Якби ж не було війни, це питання вирішується дуже швидко. 2-3 місяці і громада по-новому живе. Тому що треба запитати у людей, хто з нас правий. А сьогодні, скориставшись військовим станом, не можна проводити вибори. І от вони таку зробили тактику не ходити. А давайте ми уявимо сьогодні, Верховна Рада не буде ходити на сесії Верховної Ради. Що робити далі? Країни не буде. Тому що неприйняття бюджету, не перерозподіл коштів у Верховній Раді на допомогу фронту. Хто б нас захищав? От сьогодні можна сказати, якщо взяти історію Верховної Ради і подивитися на нашу. От скажіть, будь ласка, в мене просте питання. На кого вони працюють? Жодного питання там з депутатів, там, з тої сторони, з того, там немає. І знаєте, чому вони до вас не йдуть? А нема що сказати. Просто нема що людям сказати, і вам нема що сказати. Запитуємо там одного депутата. Я не пішов, бо мені там керівник групи сказав не йти. Скажіть, будь ласка, маючи 40 років чи 45, і жити чужим розумом. І це люди, які балотувались на посади міських голів, коли немає своєї думки. Жити чужим розумом вже, це переходить всі розумні речі. Сьогодні, щоб нам провести сесію, нам не вистачає сьогодні одного тільки депутата. І можна сказати, ота відповідальність, якщо в четвер о 14 годині не буде депутата, то можна, що не отримали хлопці допомогу, будь-якому депутату сказати, що ти винен.
От сьогодні ми повинні стати одним єдиним народом. І ми повинні свої політичні оці чвари залишити на потім.